17-річна Єлизавета Акап'ян загинула у липні минулого року. Вона нелегально працювала оператором атракціону, вирішила таким чином підзаробити на канікулах. І того дня вийшла підмінити напарника. Саме пішов дощ, і дівчина вирішила вимкнути електричний насос, яким підкачували величезну гірку. А коли вхопилася за штекер електроприладу, її вдарило струмом. Від отриманих травм дівчина померла на місці. Експертиза, говорять у прокуратурі, встановила, що йдеться не про нещасний випадок, адже прилад сам по собі був небезпечним. Електродвигун, від якого працював цей батутний комплекс, був у критичному стані, його взагалі використовувати було не можна. Слідчі обвинувачують у смерті дівчини власника атракціону, точніше, у порушенні правил виконання робіт, які призвели до тяжких наслідків. Обвинувальний акт вже передано до суду. І хоча сам підозрюваний ані провини, ані навіть того факта, що загибла працювала на нього, не визнає, у прокуратурі говорять, що мають достатньо доказів для притягнення його до відповідальності. У нас є достатньо доказів, щоб довести, що цей чоловік знав, що він бере неповнолітню дівчину на роботу. Він прекрасно розумів, що це порушення українського законодавства, і ми сподіваємося, що він буде відповідати перед законом. Власнику атракціону загрожує до 8 років позбавлення волі. А ось притягти до відповідальності чиновників, які контролюють наявність небезпечних розваг на території міста, навряд чи вийде. Адже цей батут, як і значна кількість інших, ніяк не оформлюється. Спецдозволів для них жодних не потрібно, лише погодження з місцевою адміністрацією. Та й тих, що найменше на папері, немає. Марина Ніколаєва, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости.